Що стосується заходів, кратко підводячи підсумки п'ятої черги мобілізації, важко вона проходила на території області, спромоглися виконати завдання всього лише на 44%, подано біля 350 чоловік військової частини, навчальної військової частини, навчальні центри, на курси підготовки офіцерів. Із завдання біля 780 чоловік. Ще раз повторюю, 44% по особовому складу. Аналогічний відсоток як загалом по особовому складу, так і по, окремо по офіцерах і по солдатах-сержантах. Ми, так сказати, входимо в число найгірших трьох областей. Наша, Закарпатська, Сумські області по виконанню завдання. Найгірше виконували завдання у нас місто Новодністровськ, промоглося подати тільки одного чоловіка. Гірсаївський район, 4 чоловіка, 15%. Біля 30% виконання завдання Заставнівський, Путильський, Новоселицький райони. Від 35 до 40% виконання завдання Старожинецький, Сикирянський, місто Чернівці. Майже 50% виконання Глибоцький район. Біля 60% Хотинський, Вижницький, і на краще біля 70%, трошки більше 70% виконання Кельмінецький, Кіцманський райони, які стабільно виконували завдання. Ну, зараз вже не настільки не на високий, не більш високий, але біля 70%.